звати мене Орест. Стоїмо тут вже 4 місяці. Ідеї Майдану спаплюжені. І от моє бачення, за що загинув сам Майдан. Получилось, що на крові, на костях Майдану людей, які загинули з думкою про зміни на краще в Україні, ми привели до влади людей, які готові поміняти інтереси України на свої амбіції, дешеві понти. Майдан себе не оправдав. Майдан буде ще один. Дуже не хочеться, щоб він був також кровавий. Тримаємо зараз ми позиції. Багато людей опустили руки і думають, що змінити вже нічого не можна. Можна, змінимо. Ми змінимо цю країну на краще. Наші діти і внуки не будуть жити при таких керівниках держави. Так.